Поїхали! Поїхали! Полонина грибна! Угу! Мотиванка, бачите? Шофер. Пан шофер. Там тоді під дивану їде. Тормози! Вон під диван видно. Вон, бачиш під диван? Дорожка у нас. Опа, поїхали. І тут ми закінчуємо наше відео включення. Це просто. Нагору заїдемо. Стой, просто стой. Все, ничего не делай. До побачення, до встречи в Карпатах.